Починаємо з термінової новини. Президент Росії Володимир Путін направляє в Україну свій гуманітарний конвой. Про це очільник Кремля заявив у телефонній розмові з головою Єврокомісії Жозе Манолем Барозу, повідомляє прес-служба Кремля. Путін закцентував увагу на, цитую, катастрофічних наслідках воєнної операції, що проводить українська влада у південно-східних регіонах, та наполіг на необхідності термінової доставки у зону конфлікту допомоги. У заяві йдеться, російська сторона спрямує до України спільний із Червоним Хрестом гуманітарний конвой. Нагадаю, міжнародна спільнота неодноразово заявляла, російську так звану гуманітарну місію розцінюватимуть як вторгнення. А в ООН зазначали, саме дії російської влади призвели до гуманітарних проблем на сході України, тож грати роль миротворця Москва не має морального права. Офіційний Київ так само не раз заявляв, що введення миротворчих військ означатиме відкриту агресію Росії проти України. І в адміністрації президента, і в уряді заявили, що з ними Москва нічого не погоджувала.